сказати 100%, що людина заразиться в транспорті, або в сквері, або в супермаркеті чи в магазині одразу при спілкуванні з хворою людиною, на 100% неможливо. Для того, щоб заразитися, контакти з хворою людиною повинен бути тривалий. На сьогоднішній день туберкульоз – це не вирок, це хвороба, яка лікується і виліковується. Туберкульоз – це хронічне інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією паличкою Коха. Процес зараження туберкульозом проходить повітряно-крапельним шляхом під час контакту здорової людини з хворою людиною на туберкульоз. Туберкульоз – це хронічне інфекційне захворювання, і на відміну від, наприклад, гострих респіраторних захворювань, коли для контакту з хворою людиною потрібно декілька годин для того, щоб виникли якісь клінічні прояви, то для контакту з хворою на туберкульоз людиною потрібно тривалий час. Тобто, якщо хвора людина спілкується з здоровою людиною на протязі певного часу, кашляє, не лікується, то заразитися на туберкульоз можливо не одразу, а через певний час. Тому сказати 100%, що людина заразиться в транспорті, або в сквері, або в супермаркеті чи в магазині одразу при спілкуванні з хворою людиною, на 100% неможливо. Туберкульоз вражає легені, але є іще враження кишківника, сечостатевої системи, також кісток. Туберкульоз має відкриту форму і закриту форму. Відкрита форма – це коли пацієнт довго кашляє, виділяє мікобактерію туберкульоза і становить загрозу для здорової людини. Також можна виділити латентну, тобто закриту форму туберкульозу, коли пацієнти не кашляють і не виділяють бактерії під час спілкування з здоровою людиною. Якщо пацієнта тривожить кашель на протязі 2 тижнів і більше, якщо пацієнта тривожить нічна питливість, турбує субфібрильна температура на протязі довгого часу, пацієнт відмічає слабкість, зниження працездатності, якщо у пацієнта, це більш і вже в тяжких формах, турбує кровохаркання або задишка, то в таких випадках треба звернути увагу і попіклуватися по своє здоров'я і отримати консультацію. Консультацію від спеціаліста. На сьогоднішній день основним із методом діагностики туберкульозу це є флюорографічне обстеження раз на рік. Якщо пацієнта нічого не турбує, якщо у пацієнта якісь є скарги, то лікар його скеровує на рентгенологічне обстеження легень. І також ще є одним із методів обстеження – це аналіз харкотині. Флюорографічне обстеження раз на рік обов'язково для групи ризику. До групи ризику відносяться медичні працівники. Люди, які хворіють на онкологічне захворювання, люди, які мають цукровий діабет, це люди похилого віку, також люди, які знаходяться на гемодіалізі, які приймають імуносупресанти. Треба звернути увагу людям, які курять. Також на сьогоднішній день велика увага приділяється до обстеження військовослужбовців, бо вони, на жаль, певний час не можуть мати доступу до медичного закладу для отримання професійного медичного обстеження і консультування, тому при можливості таких пацієнтів треба скеровувати на флюорографічне обстеження. Також треба скеровувати на флюорографічне обстеження людей, які проживають в притулках, в гуртожитках, які, наприклад, звільнилися з місць позбавлення волі, а також ми звертаємо увагу на пацієнтів внутрішньопереміщених осіб. Є специфічна і неспецифічна профілактика. Неспецифічна профілактика – це зазвичай проходити профілактичні огляди, раз на рік робити флюорографію, здоровий спосіб життя, не зловживати алкоголем, курінням, не дай Боже, якимись наркотичними чи психотропними засобами. І специфічна профілактика, вона проводиться в пологовому будинку на 3-5 день, це проводиться БЦЖ вакцинація.
Якщо це не важка форма туберкульозу і пацієнт почав вчасно лікуватися, він може лікуватися амбулаторно, знаходитися поруч зі своєю сім'єю, певний час не відвідувати своє робоче місце. Якщо це важка форма, то, звісно, ці пацієнти лікуються стаціонарно. Всі пацієнти, в яких виявлений туберкульоз, вони всі скеровуються до фтизіатричного амбулаторного або стаціонарного лікування, і курс лікування вони проходять в поліклініці, там, де працює фтизіатр. Вони отримують спеціалізовану допомогу і лікування, яке потребує при даному захворюванні. Чим раніше пацієнт звернеться до сімейного лікаря, який його скерує до фтизіатра і почне лікування, тим для нього безпечніше і він матиме шанс швидше одужати, це по-перше. А по-друге, чим пацієнт починає раніше лікуватися, він менше становить загрозу для оточуючих, для своєї сім'ї, для свого трудового колективу і взагалі для близьких людей. На сьогоднішній день туберкульоз – це не вирок, це хвороба, яка лікується і виліковується. Маючи нагоду, я хотіла звернутися до всіх пацієнтів, запросити їх до своїх сімейних лікарів для проходження профілактичних оглядів, не тільки флюорографічних, прийти на огляд до сімейного лікаря, здати аналіз крові на цукор, на глюкозу, кардіограму зробити, турбуватися про своє здоров'я, піклуватися, бо профілактика – це запорука здоров'я.